Вода під контролем у Дністровському басейновому управлінні водних ресурсів запрацювала оновлена лабораторія. Тут моніторять якість поверхневих вод Дністра і його приток. Дослідження проводять на сучасному обладнанні. Це дві проби – Бистриця Надвірнянська, Бистриця Солотвинська. Дві проби поверхневої води. 200 мл проби ми прогнали через колонку, через фільтр. На фільтрі усіли пестициди і поліароматичні вуглеводні. Зараз ми їх витягуємо з колонки, тобто з нашого фільтра розчинником. І нам хроматографічним дослідженням на приладі ми будемо визначати іменно пестициди у розчиннику. Це є метод твердофазної екстракції. Працює лабораторія за європейськими принципами, тож перелік позицій, за якими визначають якість води, суттєво розширився. До прикладу, раніше фахівці не мали змоги визначати наявність у воді пестицидів. Нове обладнання дозволяє це робити. Експерти кажуть, загальний стан води у Дністрі задовільний. Щоправда, є проблеми з окремими притоками. Конкретно, наприклад, в нашій області найбільш забруднена є річка Саджава. В цю річку скидають води 9 водокористувачів, 9 великих підприємств. Але основне забруднення якби походить від комунального підприємства Долинське ВВКГ. Справа в тому, що очисні споруди комунальних підприємств є надзвичайно застарілі. І, очевидно, треба буде якраз по цьому напрямку працювати, проводити реконструкції. Таких басейнових лабораторій в Україні наразі 3, а результати моніторингу, зазначають фахівці, будуть дієвим важелем впливу на підприємства-забруднювачі. Наші всі показники, вони є як юридична база для того, щоб ми могли впливати на тих забруднювачів і добиватися, щоб вони скидали зворотні води у наші водні ресурси вищої якості. А загалом це покращить стан водних ресурсів нашого регіону і басейну загалом. Моніторинг якості водних ресурсів проводитиметься щомісяця. Рекомендації експертів лабораторії будуть враховуватися при розробці плану управління річковим басейном. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.